Використання водотоку для виробництва електроенергії дозволяє народному господарству зберегти значну кількість паливних ресурсів. А у випадку, коли населений пункт дотаційний, це ще й можливість отримати в місцевий бюджет певну суму коштів на розвиток селища. В плані у нас є відбудови стадіону, перекриття стадіону, відбудови заборів, які зруйновані, ви бачили сьогодні. Гідроелектростанції за проєктом мають спорудити на місцевій річці Шупурці. І окрім колосальних надходжень у місцевий бюджет, інвестор обіцяє звести декілька дамб для того, щоб захистити населений пункт від підтоплень. На цьому, зі слів інвесторів, переваги для населеного пункту не закінчуються. Тут обіцяють облаштувати зони відпочинку, в місцеву річку щороку випускати 10 тисяч мальків риби, створити робочі місця та всіляко допомагати селищу. Окрім того, підприємство забезпечить благоустрій та збір сміття уздовж каналу та споруди ГЕС. Потенційні інвестори представили громадськості план та місця будівництва станції. Розповіли також про площу забудови. Загальна площа території, яка покриває детальний план, орієнтовно до 1 гектара землі. Території фактично не зачіпають ні одну земельну ділянку, які є, знаходяться у власності. Території знаходяться на території селищної ради. Щодо ризиків, то представники водного господарства, що були присутні на обговореннях, людей заспокоїли. Малі ГЕС не є небезпечні і підтоплень не провокують. А інженер проекту додав, що майбутні споруди зводитимуть з врахуванням всіх нюансів та особливостей регіону. Між такими опорами всередині будуть 20-метрові шлюзи стальні, клапани, які будуть, вода буде підходити, значить, чому ми йдемо на такий шлях, тому що коли буде велика вода, вони будуть по мірі прибиття води, вони будуть опускатися. І якщо вони ляжуть в ноль, бачите, з річкою, значить вода собі так якби пройде безпрепятственно, якби цього споруди не було. Тому що чого ми можемо на це піти? Тому що вода дуже просто приходить, це моментально набирається і моментально скидається вода. Це не є такі споруди, що там водохранилище, які там мільйони кубов. У Кобилецькій Поляні погодилися дати дозвіл на розробку проекту «Міні-ГЕС». Серед причин жителі селища називали наступні. Для села дуже важливо, особливо ці дамби, а там буде і вода ще пользувати господарству. Тому що як найвигодні оці міні-станції. Між саме є вітряки, я дивився в Чехії вітряки, але має економічні водяні. Я за. Чому? Аби було щось у нас, ми робило, робота буде, що буде. Де за, хто проти такого може бути? Як то за, проти? То треба роботу людям дати, треба світло, все треба, як то? А майдобре атомні станції строїти, аби колізувати, біда знає, що це твориться. Такі краще станції строїти. То без проблем. Силу води як джерело енергії люди навчилися використовувати ще здавна. Зокрема, одним з досить потужних джерел альтернативної енергетики є будівництво малих ГЕС на річках. Наша область має потужний потенціал для розвитку в цьому напрямку. Про це розповіли б і під час громадських слухань. Йде мова про низьку електростанцію із низьким натиском. Тобто створюється невелика підпірна споруда в межах річки в районі 2-2,5 метрів, а потім відкритим способом, каналом, вода направляється в межах русла, який буде розташований, направляється до будівлі електростанції. З пропозиціями хуські активісти не погоджуються. Вирушають до обласного центру домагатись повної заборони щодо спорудження міні-гідроелектростанції на річці Ріка. Свої вимоги вони передали в письмовій формі під час зустрічі голові облдержадміністрації Геннадію Москалю. Це зустріч із головою Закарпатської облдержадміністрації для того, щоб вручити йому резолюцію мітингу Хущина проти ГЕС, який відбувся 15 липня в місті Хуст. Голова ОДА повідомив, підписав розпорядження, яким скасував розпорядження голови Хуської РДА про розроблення детального плану території для будівництва каскаду малих гідроелектростанцій. Відповідний лист розпорядження вручили присутнім, і вони мали змогу ознайомитись з документом. Рішення Хуської чи любої районної адміністрації, згідно моїх повноважень, може бути скасовано мною або окружним адміністративним судом. Та що ж, власне, таке міні-ГЕС? Альтернативна енергія чи екологічна загроза? Це питання ми задали інженеру-гідротехніку, який більшу половину свого життя пропрацював у водному господарстві, а сьогодні займається проєктуванням ГЕС. Тож далі пряма мова.
падаючу енергію, можна потенціальну енергію води перетворює в електричну, в електрику, можна сказати. Так? Для цього потрібно, щоб була річка, вода тікла, був відповідний перепад і відповідна кількість води. Досвід, він, як би сказати, всесвітній, нічого тут ми не видумуємо. Чомусь побутує така думка, що побудувавши підпірну споруду, пропаде вода. Ну вода ж по всій природі гравітації, вона йде з гір і сходиться до річки, стікає ґрунтова вода, а не з річки піднімається нагору. Якщо у вас пропала вода в колодязі, це означає, що річка понизилась. Ніякої радіації не виділяється, тому що просто механічне перетворення течії сили води в електрику. Пані Анатолій запевняє, ніякої шкоди міні-газ не завдає річці чи то рибі. Все міфи. Каже, процес будівництва, точніше підготовки до нього, досить тривалий. Фахівці обов'язково обстежують русло, створюють проекти, більше року обстежень, вивчають питання, тільки після того громадські слухання, а після згоди всіх інстанцій проводять будівництво. Це підпірна споруда, обично це в 2,5 метри, 2-2,5 метри. Це сюди йде певна витрата води. Вона переливається, йде в річці далі. Якщо вірити пану Анатолію, то від будівництва можна отримати користь, так як будують ГЕС там, де ушкоджені береги. Крім того, громада, де розташовуватиметься станція, отримуватиме податки. Комунальні і не тільки. Громада має в своїй прерогативі поставити умови, сказати, ви хочете то, ну зробіть нам то, перше, друге. Не просто кричати, а вислухати. Окремої уваги, як кажуть інженери гідротехніки, заслуговує побудова дамб та укріплень берегів, чого держава не робить. Адже протипаводкова програма ТИСА не фінансується вже кілька років поспіль. І завдяки бездіяльності держави люди залишаються сам на сам зі своєю бідою. Тож чого більше у протестах проти будівництва міні-ГЕС, здорового глузду чи політики, питання відкрите.